Вітання. Доброго дня. Ну, давайте з кінця. Враховуючи те, що жодного урядового документу, який містить перелік об'єктів та умови участі в великому будівництві, не існує, можливо, ви знаєте трішечки більше, в вашому регіоні такі об'єкти є, які не започатковані минулою владою, а вже є в переліку саме будівництва великого від президента Зеленського. Поділіться з нами інформацією. Ну, на жаль, не можу поділитися такою інформацією в тому контексті, як ви сказали, тому що дійсно є маленька правда про велике будівництво, і вона полягає в тому, що всі об'єкти, зокрема, я стверджую, це по Чернівецькій області, взяті з тих об'єктів, які ми розпочинали, починаючи з 2015-16 років, які фінансувалися або з Державного фонду регіонального розвитку, або з постанови Кабінету міністрів по соціально-економічному розвитку, яку вибивав народний депутат мажоритарник, а в нашому випадку це депутати минулого скликання до 2019 року, або ж були підтримані місцевими бюджетами. Зокрема, і ця школа, про яку ви теж згадали, це школа в селі Рідківці Новоселицького району, це недалеко від Чернівців. Нам правда потрібне будівництво і шкіл, і соціальних об'єктів, і інших. Сумнів ні в кого немає. Але ситуація виглядає дуже дивно, коли починають говорити про те, що це нове будівництво, і що це був довгобуд, який там стояв з кінця 2000-х років, його ніхто не чіпав. Це дійсно величезний об'єкт, там проєктна потужність на прийом дітей більше 500 дітей, там дійсно є хороші умови. І це будівництво, яке тривало, і за постановою попереднього ще уряду, воно мало бути добудовано у 2020 році. Тому тут врешті нічого нового немає. Добре, що добудовують, і те, що розпочали попередники. Але погано, що на цьому роблять піар, причому не дуже вдало, тому що Рідківці, я скажу, як відбувалося направду вчора, прийшло багато жителів і села Рідківці, і прилеглості для того, щоб поспілкуватись, а такої можливості у них не було з президентом. Тому це є погано, тому пане Михайло, чому не було? А чому не було розмови з людьми? Ну, ми начебто бачимо, що люди стоять, тобто доступ до президента є. А чому ж не було? Так, ну, напевно, необхідність була показати йому тільки будівництво і спілкування з будівельниками. Ну, тобто, я так розумію, що доступу безпосередньо, так, щоб поставити питання, хтось обмежував. А хто це був, так, хто обмежував? Так, ну, і це не тільки на цьому об'єкті. Взагалі, вчорашній візит, який відбувся, він, ну, з одного боку, мав завищені очікування серед людей, серед громад, тому що у нас, наприклад, декілька громад зараз мітингують, в тому числі з перекриттям вулиць проїжджих, перманентно змінюючи для проїзду великогабаритного транспорту. Це і Новодністровськ, це і Хотинська громада, і вони очікували на розмову і на відповіді з боку президента. Цього не відбулося. Але з іншого боку, були величезні очікування з боку простих людей, які хотіли поспілкуватись і біля перинатального центру в Чернівцях, і біля Рідківців, і в Новоселицькому районі, там, де Маршинці, там, де міст, і подивилися, там так само була обіцянка, знову ж таки, міст потрібно будувати, це Маршинці, це стратегічне місто, яке об'єднує два райони, Новоселицький і Герцаївський, і в підсумку дозволяє приїхати до міжнародного автомобільного пункту пропуску Дяківці, який також на стадії завершення будівництва. Але ж треба чесно сказати і пояснити, що цей міст за ціною попередньою зараз 320 мільйонів до листопада неможливо добудувати. Хоча про це говорить президент, він дає доручення, і всі навколо записують. І це виглядає, ну, направді, чому до листопада? Тому що ми розуміємо, що в жовтні, мабуть, один з екзаменів буде здавати влада, це місцеві вибори, і треба сподобатись, треба щось пообіцяти, треба закцентувати увагу на якомусь терміні. Ось, а те, що це 320 мільйонів, це для області величезні кошти, я підкреслю, величезні кошти, тому що ми область дотаційна, невеличка, і навіть зараз, коли була проблема з коронавірусом, я хочу це підкреслити, область не отримала жодної копійки, двічі просила дати 205 мільйонів з Державного резервного фонду на боротьбу з коронавірусом, не отримала. А за результатами повені ми отримали тільки 30 мільйонів. Ну, тобто, Івано-Франківська область, там біда, там велика біда, так, велика вода, я розумію, критична інфраструктура розрушена, але вона отримала 480 мільйонів. Це те, що я тільки знаю по офіційних
каналах. Тобто, і тут маленька Чернівецька область, яка отримує 30 мільйонів. Ну, диспропорційність і брак уваги з боку центральної влади очевидний. І навіть в таких речах. Ну, якщо навіть ви бачите в кризову ситуацію, недостатньо коштів виділяється, я не знаю, по об'єктивним чи суб'єктивним причинам, можливо, їх дійсно в бюджеті, ну, наразі нема в такої кількості, то як можна сподіватися, що на те, що не описано, не прописано, дійдуть гроші до вашого регіону? Бачите, 105 мільярдів на велике будівництво виділено начебто з бюджету. Але плану ми не бачили. А тільки що на картинці, яку ми демонстрували нашим глядачам, ми бачили такий стенд, де написано Чернівецька область 2020, і мапа з великою кількістю об'єктів. Тобто, я так розумію, що там вони якось помічені, отмічені, що це за об'єкти. Тож, можливо, ви знаєте, скільки грошей на це будівництво планується саме на Чернівецьку область? Чи це теж все залишається поки що на стадії балачки картинки? Абсолютно. Такої інформації не подають офіційні канали виконавчої влади. Але мене, звичайно, турбує інше. Будувати треба і потрібно. Це повинно вкладатися в якесь бачення, в якусь стратегію. Ну, не секрет, що попередня влада мала регіональний форум такий, який називався Рада регіонального розвитку, де за участю вищого керівництва затверджувалися плани. І кожен буковинець, я кажу, за Чернівецьку область, наприклад, знав, що в нас є близько 500 соціальних об'єктів, сюди все. І сільська медицина, і амбулаторії, і садочки відносяться. І це була карта інтерактивна, яка була розміщена на сайті обласної державної адміністрації. І кожен міг зайти і подивитися, якщо це Путильський чи Сажанецький район, які об'єкти плануються до здачі, в яких часових проміжках, в яких фінансових і так далі. То зараз цього немає. Є велике будівництво, це 5 шкіл великих, це стадіон, це те, що власне озвучено. По сумі сказати не можу, тому що такої інформації немає. Пане Михайле, от Зеленський, будучи на Буковині, зробив таке селфі. Ми можемо продемонструвати нашим глядачам, хто ще не навідався на сторінку Володимира Зеленського. От і він сфотографувався на такій візитівці Буковини. Це університет Федьковича. І ось що написав: побував у серці Буковини, в університеті Федьковича, у центрі багатої історії та сучасної освіти. Місцеві кажуть, внутрішній туризм дієвий, об'єднує українців тощо. От і після цього він зробив заяву в одному із своїх відео під час візиту і сказав, що до програми свого великого будівництва він обов'язково буде включати об'єкти туристичні.